У цьому році у Хмельницькому почнуть реалізовувати проєкт модернізації інфраструктури твердих побутових відходів. Перший тендер вже оголошено. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» наразі шукає консультантів, які упродовж 4 років здійснюватимуть технічний нагляд за масштабним проєктом. Договір з ними очікують підписати до весни. Після цього готуватимуть документи на оголошення ще 4 тендерів. 4 тендери на закупівлі, які планують згідно проекту робитись, це закупівля техніки безпосередньо, це бульдозер і компактор для полігону твердопобутових відходів. Другий тендер – це організація і очистка на полігоні фільтрату. Третій тендер – це безпосередні роботи по полігону твердопобутових відходів, це його стабілізація, укріплення і в подальшому рекультивація. І четвертий тендер – це безпосередньо проєктування, будівництво комплексу механіко-біологічної переробки сміття. Купити техніку, почати очистку фільтрату і отримати усіх генпідрядників по роботах на полігоні і проєктуванні заводу сподіваються вже в цьому році, каже Микола Ваврищук. 21-й рік – це вже перший рік не просто теоретичний, а це вже рік буде практичний. Згідно з угодою з ЄБРР, ми маємо 3 роки на реалізацію цього проєкту. Тому 21, 22, 23 роки – це якраз період практичної реалізації проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», саме її найбільшої частини. Нагадаємо, угоду з ЄБРР щодо модернізації інфраструктури твердих побутових відходів і будівництва сміттєпереробного комплексу влада міста підписала у жовтні минулого року. ЄБРР дає Хмельницькому 28,5 мільйонів євро кредиту, ще 5 мільйонів євро гранту виділив Євросоюз. Співфінансування міста – 3 мільйони євро. Вікторія Паламар, Валерій Телиховський. Новини міста.